На ганку Хмельницької міської ради лунає мелодія «Шана». У свій 593-й день народження місто і його жителі вшановують пам'ять військових та цивільних, які загинули у російсько-українській війні. Саме так розпочинаються офіційні заходи з нагоди Дня міста. Далі звучить український славень. Під його звуки здіймаються державний прапор, прапор Хмельницького та стяг національно-визвольної боротьби українського народу. Право підняти прапори надають військовослужбовцям та героям України. Звучить гімн Європейського Союзу, до якого так прагне Україна. І за це право нині борються наші герої на фронті. У центрі 16 прапорів різних підрозділів Сил оборони, які дислокуються у Хмельницькому. Це знамена військових частин Збройних сил України, Сил спеціальних операцій, Національної гвардії, Національної академії Державної прикордонної служби, Національної поліції. Третій рік поспіль Хмельницький відзначає день народження в умовах повномасштабної війни з Росією. Третій рік поспіль не святкує, а насамперед дякує війську і вшановує пам'ять тих, хто у небесному строю. 499 героїв втратила Хмельницька громада на війні, починаючи з 2014 року. Вічна пам'ять і вічна слава кожному українцеві, який віддав своє життя заради українського майбутнього наших дітей. Величезна подяка нашим живим героям, нашим ветеранам, нашим воїнам, усім тим, хто і зараз, в ці секунди, поки ми тут, поки ми готуємось до інших заходів, б'ються за українське майбутнє на вулицях Вовчанська, під Покровськом, біля Курахова, на вулицях Вугледара, б'ються, захищаючи україномовне населення української Курщини, б'ються на Харківщині, даючи нам з вами можливість жити і працювати. У своїй промові міський голова дякує кожному хмельничанину, котрий вболіває за Україну, волонтерить, працює, сплачує податки, навчається і вірить в перемогу. Ми маємо вірити, мріяти про нашу перемогу і працювати, не покладаючи рук, битися, боротися, аби наша перемога стала реальністю. І аби вже не відзначаючи, а саме святкуючи 594-ту річницю наступного року, ми знову могли вернути наші великі сцени, знову на вулиці міста вийшли тисячі і тисячі хмельничан, і ми могли дійсно святкувати під мирним небом, під українським небом і, найголовніше, під переможним небом. З нами міста, товариство, слава Україні! У нашу перемогу вірять і друзі Хмельницького, які не лише сьогодні, а й від початку повномасштабної війни підтримують і допомагають. З Днем міста хмельничан вітає мер міського району Прага-6 Якуб Старик. I firmly believe that you will soon succeed in driving the army of the dictator Putin out of your country. Я твердо вірю, що ви скоро переможете і дасте гідну відсіч ворогу. Шановний мер, дорогі друже, хочу вас запевнити, що Чехія і Прага-6 готові допомогти. Ви наші партнери, ви наші друзі, ви наша родина, наша сім'я. Слава Україні! Учасники зібрання поклали квіти до стели пам'яті на Майдані Незалежності, до світлин тих, хто за незалежність заплатив власним життям. Вікторія Паламар, Данило Біга, Павло Романюк та Олександр Клопотюк. Новини міста.